Всім привіт! З вами Свідки Кубика, Ростик, Роман і Стас. Сьогодні з хлопцями ми зіграли в Star Wars Outer Rim. Це є гра пісочниця зі Всесвіту Зоряних Воєн. І давайте, Ромко, розкажи про механіку, механічну частину. Ну, механічна частина тут не сильно багато розказати, тому що, по-перше, це FFG. Тобто правила доволі прості, в своїй базі ви шаритесь по космосу, робите якісь екшени, берете участь в якихось енкантерах і за любий чих заробляєте там гроші, славу або получаєте по голові. От, в принципі, вся суть гри, як Ростик вже сказав, це пісочниця, тобто ваша задача набрати певну кількість балів слави. В базовій версії гри це 10 балів треба набрати, якщо гравці між собою домовляються на довшу гру, можна до 12 грати. Можна швидшу та домовляться на меншу кількість, просто ну, на 10 тебе більше всього розкривається, ти встигаєш насолодити цю грою. Можна домовитись хоч на 50, хоч на 50, та грати весь день. От, тобто в кожного гравця є свій спеціальний планшет, в якого, власне, відмічається оця слава. Там 4 повзунка, де відмічається ваша репутація в 4 фракції. Це є хати, це є кримінальні синдикати, імперці і повстанці. От, залежно від тої репутації, в якихось енкантерах ви будете або отримувати плюшки від цієї фракції, або навпаки, вони з вами будуть воювати, якщо у вас від'ємна репутація. Під час гри ви собі можете купляти нову броню, зброю, нові кораблі, наймати членів команди в кораблі, обвішувати кораблі всякими модифікаціями, перевозити грузи легальні і не дуже, брати замовлення на вбивство когось чи на доставити живим, брати просто якусь роботу, щоб прилетіти на якусь планету, пройти там якийсь квест. Тобто зайнятися тут, в принципі, є чим, плюс після там поробили якісь всі дії, у вас ще відбувається якийсь сюжетний енкантер на кожній планеті, чи просто в космосі, якщо ви знаходитесь, так, для різноманіття. Це все з флейвор-текстами, тобто тут, як в третій редакції Жаху Архема, це все дуже важливо читати, бо від цього дуже залежить атмосфера самої гри, а не просто грати механіку. Згрубше це оце. Ви просто самі себе в грі розважаєте, заробляючи бали, хто перший набере певну кількість, той виграє. Ну, враховуючи, що механіки якої як такої, типа, немає. Немає. Ну, та. Тобто тут немає якихось ігромеханічних рішень, тут немає декбілдингу, нічого. Тобто прилетіли, покидали DLC. Ну як, ти відштовхуєшся від того, що в тебе є ціль твого персонажа, в тебе є ціль твого корабля і від того ти приблизно відштовхуєшся, що тобі зараз робити. Так, ну, мається на увазі, що це такий класичний Ameritrash, в якому є атмосфера, є сетінг, ну, якихось ігрових механік не використовується. Майже, крім кітків кубика. Ні, ну якби механіки є, тому що в тебе кітки кубика раз. Правила контакту. Правила є, правила два. Контактів, там як ти рухаєшся, де ти зупиняєшся, оце все. Ну, я розумію. Просто вони дуже прості. Вони інтуїтивні і дуже прості. Так. Ну так, тобто ви грали в якийсь Ameritrash з гулянням по мапі, ви там за 5 хвилин розберетесь в правилах Outer Rim. Ну, я би не порівнявся, тому що виникає зомбіцид, це гуляння по мапі, Ameritrash. В зомбіциді ще простіше. В зомбіциді нема правил. Тут чуть більше правил, ніж в зомбіциді. Так, але гра абсолютно не складна. Єдине, що потрібно знати добре англійську. Тому, і пам'ятати про нюанси, тому що, наприклад, кооперації між гравцями тут фактично нема, крім того, що ви можете мінятися карточками, якщо ні, хочете. Ні, можна валити одно. І можна, якщо у вас є баунті на якогось персонажа, а цей персонаж знаходиться в команді іншого грака, то баунті ви можете бити... Баунті – це замовлення. Та, замовлення на голову. То ви можете битися з цим гравцем. Тобто, причому битися ви будете з гравцем тільки в тому випадку, якщо гравець вирішить захистити свого члена команди і не віддати його вам. Бо ви можете тоді просто напасти на члена команди, якщо він не хоче його захищати, і тоді битви з гравцем не буде, буде битва просто з NPC. Так, плюс круто, що тут можна купляти кораблі, обвішувати кораблі, прокачувати себе. Тобто тут гра однозначно не одноразова. Взагалі від слова зовсім не одноразово. Ну, кожен раз по-іншому грається. Кожна партія буде якось інакше розкласти. Різні персонажі на різне заточення, різні кораблі. Так, та, різні контакти на планетах, контакти в космосі. Тобто вона така доволі об'ємна в плані інформації. І давайте перейдемо, до, напевно, до наших вражень. Як вам гра?
Ну, мені дуже подобається. Я дико чекаю на доповнення, тому що я от цієї гри я хочу мати таку карабінську кучу карток і всього контенту, щоб взагалі кожна партія була інакша. Ну, так, мені, в принципі, подобається. Мені подобаються ігри в такому жанрі. І я дуже люблю космос. В принципі, люблю Зоряні війни. Особливо мені подобаються оці якісь сюжети, які пов'язані не з форс-юзерами, а просто там... Ну, от, власне, що вся гра, вона про оцих от контрабандистів, всяких крадіїв, мисливців за головами і тому подібне, тобто про звичайних... То, я просто скажу, такий вестерн. Я грав за Бобу Фету. Я за Ленда Калрісіана. Ну, я Хан Соло, і там у нас ще була Джейн Ерсо якраз з Rogue One. Так. Так. От ми просто шарилися по карті, валили імперські патрулі, виконували завдання і роботи, а Джейн Ерсо літала по імперських планетах і піднімала там бунти. Прикольна ще механіка, власне, заюзання вашої репутації, тобто якщо у вас репутація плюсова, то у вас патрулі того фракції не чіпають, якщо мінусова, то ви... З ними б'єтеся, якщо нейтральна, то вас просто зупиняють для досмотра, але це може вам наламати хід, патруль стоїть десь на вузловій точці, і ви не можете його облетіти, і типу просираєте додатковий хід просто в космосі, болтаючи, ну, поки це, але це дуже тематично, ти прилітаєш на планету, там імперська блокада, і ти такий, блін, як ти тепер пролізти? От, ну, тобто тут багато чого про атмосферу, це прикольно, мені це дуже подобається, і це якби, ну, я не можу сказати, що якщо в грі там немає якихось замисловатих механік, це погана гра. Ні, це кльова гра. Не обов'язково. Вона кльова, але атмосферна, вона реально, ти отримуєш задоволення, ти маєш оце саме враження. Смак. Так, як смак сказати, пригоди. Та. Тобто ти реально відчуваєш себе цим контрабандистом, ти такий, ага, отак от треба прокласти маршрут, тут я підберу вантаж, тут ще щось, і потім там щось пропетляю. Прикольно. Або там треба знайти якогось чувака, а вони тут зображені в вигляді жетонів, і на початку гри всі жетони закриті, ви не знаєте, хто де на якій планеті. Вам там треба знайти якогось конкретного персонажа, ви мусите літати по тих планетах. Зустрічати людей, піднімати ці жетони, відкривати, або хтось там, бачите, прилетів на планету, відкрив цей жетон, все, до вас просочилась інформація, що цей чувак там. Вам туди треба летіти, щоб його захапати, швидше, ніж хтось його забере. Можна здати персонажа імперцям? Так, мене два рази здали. Спочатку сказали, що я працюю на повстанців, а потім навели імперців, що... Ну, але фішка в тому, що, відповідно, в кінця тоді зросла репутація з повстанцями і впала репутація від імперців. Та, враховуючи, що я шарився по імперському секторі, мені це було не дуже прикол. Так, ну, загалом гра прикольна, тобто, якщо вам цікаво, то купляйте, пробуйте. І я думаю, що ми перейдемо до нашої теми випуску «Ігри по Зоряних війнах». Я є, напевно, середньостатистичним фанатом «Зоряних воєн». Я дивився фільми, серіали і читав пару коміксів і декілька книг. От, тобто я не є якийсь геть зовсім знавець Всесвіту. Але ігор настільних я грав теж декілька. Тобто це є от Outer Rim сьогодні, це є Imperial Assault. Дивився, як грають X-Wing. Пацани грали збоку, стояв, натягнув. Потім я ще грав Love Letter в сеттингу «Зоряних воєн». Ну, я би це таке для галочки. Ну, це гра по «Зоряних воєнах». Це є монополія, напевно. Я зубдаю, що є монополія. І це не... Ну, там чуть-чуть ви додані персонажі, які мають інші абілки, ніж Love Letter. Тому це окрема гра по «Зоряних воєнах». Окей, засчитали. В «Легіон» я не грав. І навіть не бачив, як грають. Ну, в інтернеті не рахуємо. Тобто те, що я бачив в інтернеті. Легіон, це треба буде на мамкиних варгеймерах. Так, підняти питання. Я би як тільки гість приїде наш обіцяний. Покликати Мішу, щоб він нам... Давай, Міша. Приїжджай. Які ще є ігри, які я забув? Ребеліон. Армада. Ребеліон. Ну, Армада і X-Wing, вони близькі одна до одної. Це різні ігри. Destiny. Мертва. Destiny, Харкова, потім оця... Кубикова. Має повагу, вона ще здригається в судорогах. Поки ще не вийшов останній сет, вона ще офіційно жива. От, оця от, що шахи їхні, Queen's Gambit, так само в світі «Зоряних воєн», там така трьохшарова мапа,
досить відома гра, потім, що ще з такого можу згадати, Зоряних війн. Слухай, а то ти, напевно, з Стартреком плутуєш, тому що Зоряних війн вони в одній площині грали. В Стартреці там 3D-шахмати, а це Queen's Gambit, можеш погуглити. Це, але власне, по Зоряних війнах. Але вони в площині одній грали. Там, де голографічні... Ні, це сама гра, я маю на увазі, що там є верхній слой, де там в бої відбуваються в космосі, а є нижній слой, де бої відбуваються на землі. Ага. Тобто там сама гра виглядає шаровою. Мені цікаво, цей не там ніхто, про Набу якраз. Ніхто пазак з Котора. Пазак, до речі, в Польщі продається просто навіть в книжкових пазак. Крамницях пазак. Прикольно. Пазак, це що? Пазак, це їхній покер, оцей карточний в світі, ага, Зоряних війн. І він є в Которі. Knights of the Old Republic. В нього є офіційні правила. Це вбудована гра, ну як Відьмаку вбудований гвинт, то там вбудований цей гра в грі. Пазак можна рахувати, пазак продається окремо вже як настільна гра, тобто можна купити. Блін, коли зірвусь і куплю. Там, здається, навіть від Hasbro там нормально. Вона така проста. Давайте ще перерахуємо. Ще щось було, що щось знаєте? А, от не можу згадати з такого... Бо я більше по пригодницьких, я не рахую оці всі маленькі ігри, які просто шкурку Зоряних війн натягнули на якусь там Еліас. Ну, мені здається, що ми основні такі перелічили, да, може... Якщо ще хтось знає круту гру якусь по Зоряних війнах, що ми не грали, то обов'язково нам напишіть, бо, можливо, втратили якусь... Ну, бо основні такі речі, типу Rebellion, X-Wing, да, Destiny... Що з цього тобі заперло найбільше? Ну, мені, по-перше, як вже... Там колись Стас говорив, чи хто, що я люблю сидіти в себе в пісочниці, щоб мене ніхто не чіпав, так? Відповідно, то, поки що... тебе ніхто не чіпає. Так, ну, тобто, відповідно, поки що мені Outer Rim на першому місці, на другому це Imperial Assault, але в Imperial Assault мене курвить дуже сильно момент, ми грали колись давно з Ромком, от ми місію ніби вже виграли, все окей, але тут появилися стормтрупери, і їх так появилось дуже багато. Так Дарт Вейдер прийшов з бандою. І ми злили просто катку. А, тоді, коли ми з кантіни не вивели чуваки. Так, ну це був наш провтик, тому що ми вже були поранені, ми вже були виснажені, ми не підлікувалися, ми вирішили рашити, і тут ми спасаємо чуваків, вони починають по одному вибігати. Я згадав, що чуваки появилися в нас в спині, де вони не могли появитись, тому що ми були в закритому приміщенні, у нас був один вхід-вихід. Ну, ти перший раз Зоряні війни дивишся, там стінка відкривається і вибігають охоронці. Так, стормтрупери, які стріляють і жодного разу це не попадають. Це не стормтрупери були, це були мисливці за головами. Ні, у нас там ще здається стормтрупери. Там був оцей дроїд, який тут є один з персонажів. IG-88, здається. Так, так, так. І з собачками цими... Та. Зубастими. Ну, от це от такий нюанс. Ну, це вже просто нюанс, що ми тактично кретини. Слухай, але нема якихось LCG-шок по цьому, або ККІ-шок по Зоряних війнах? Destiny? Ні, Destiny це кубики. ККІ. Ну, це кубики. Ну, це ККІ, але з кубиками. Ну, була LCG-шка, її вже закрили. FFG, от, ще одна дуже, гра, це якраз по Зоряних війнах LCG була. Угу. Насправді дуже шкода, що закривають Destiny, ну я... Якби розумію, сильно що... ти в неї грав. Ну як? Питання в тому, що вона мені дуже сподобалась. Це неправильне питання. Ти її багато купив? Ні, тут питання не в тому, тут купив. Розумієш, no. Любу отаку там ККІ-ЖКІ до певного моменту та ідеї закінчуються, що туди додавати. Та мені здається, що насправді можна було додавати і додавати і додавати. Ну блін, це типу... Ну, просто додавати, перерисувавши там скінки чи карти, чи тому зробити іншого персонажа, але за білками як вже існуючого, ну, це тупо. Питання в тому, що виходить новий контент по Зоряних війнах постійно. Тобто зараз виходять нові фільми, виходить Мандалорець і так далі. Тобто контенту вистачає. Контенту думаю, вистачає, ідеї і буде там, вистачати. Ігромеханічні можна кліпати скільки завгодно. Питання в тому, що, ну, походу, гра не взлетіла, вона не продається нормально, як там мало би продаватись, як було в планах там в FFG. Ну, вони мені собі на горло шкода. Наступили. В якому? В них вічно дефіцит, тобто попит є, але в них вічно дефіцит з кількістю, яку вони продають. Так, до речі, реально була проблема в тому, дуже на це жаліли. Що можна було реально продати значно більше тієї Destiny, просто не було в наявності. Вони так само з Marvel Champions зараз зробили, вони випустили зараз кілька нових паків з новими героями, їх розмили просто в першу годину, як вони появилися в магазинах, їх ніде нема тепер. Куча народу їх хоче купити, їх тупо нема. І тобто, і фішка в тому, що коли от народу було нас, був настрій, вони не могли купити. Так.
вони перехотіли, це все з'явилося в магазинах, це вже ніхто не покупає, бо вже типа пройшов настрій. Коротше, це якась хрінь. От такої проблеми немає з Keyforge. Keyforge хочуть, Keyforge є, народ купляє, типу, все окей, не проблема. Чому так не було зробити з Destiny, я не розумію. Ну, ми не знаємо, які там у них підковірніше були рішення. Я думаю, що у них є просто, типу, там має бути певна маржинальність на проєкті. Вона є, проєкт живий. Якщо маржинальність опускається нижче якоїсь планки, я не говорю про мінімум. Просто там дохід опускається нижче якоїсь суми. Ну, я розумію. Проєкт виявляється для них не рентабельний, хоча насправді... Недостатньо рентабельний. Недостатньо. Ні, я розумію. В світі цивілізованому там і 5%, то проєкт буде, ну, тобто, якщо рентабельність 5%, то проєкт буде жити, і вони заробляють. Тому, ймовірно, може, дійсно нижче нуля опустилася рентабельність, можливо, так, як ти кажеш, що вони вигоріли і не мало що додавати. Ну, якби, ми в їхню голову не залізем і сказати, чому так... Я сподіваюся, що, можливо, цю механіку використають десь ще. А можливо, власне, вони це закрили, щоб створити щось краще, цікавіше. І щоб просто не мати... Ну, бо насправді мені дуже сподобалось в плані ЦЦГ, вона дуже динамічна через те, що гравці роблять дії по очі. Ну, це ЦЦГ, ну... Колекційна карткова гра, вона не жива. Те, що там... К тоді, а не це. Ні. Ну, англійською... Це Collectible Card Game, CCG. Тобто кажи краще CCG, бо це гемен трошки збиваєш пунтовиком. Це, окей, тобто вона має класну механіку, того, що гравці реалізують дії по черзі, тобто нема таких даунтаймів, як якомусь власне, меджику. Власне, ти дію, я дію, ти дію, Так. Тобто це зараз класно нема роблять. Активного і пасивного гравця, тобто всі діють по черзі. Дуже прикольно. Прикольна механіка з цими кубами, які йдуть до декількох карточок, що ти додаєш ці куби, ти їх реролиш, вони комбляться. Ну, вона дуже кльово зроблена, вона реально дуже цікава, дуже класна. Чомусь, я не знаю, вона не зайшла, реально у Львові там купило 3 людини, 4 людини на весь Львів. Ну, у нас досі стартер валяється, ще знаю кількох людей зі стартером. Скільки людей купляє ігри за кордоном з вашого оточення? Не з твого, ти в сферичному вакуумі живеш. Скільки з твого оточення купляє людей за кордоном? Ну... А скільки купляє тут? Ну, тобто, співвідношення. Відповідно, якщо Destiny сюди ніхто не привозив, ніхто не підтримував цього, от тому вона в нас і не була популярна. Ну, чувак в Києві з нашого чатика, в якому ми є разом, типу, написав, типу, що він вчасно злив, типу, весь дисплей свого Destiny. Бо ми в нього, до речі, Destiny купляли. Колись там, типу, кілька років тому, ми в нього купили 2 дисплеї бустерів Destiny. Ну, от. Ні, Destiny, та, Destiny я грав, Destiny цікава штука, але от, ну, особисто я не готовий вриватися в ККІ, тому що, от чесно, я краще куплю там якийсь доп до настолки чи нову настолку, ніж буду вливати це в одну. Ну, це вже специфіка, це просто... зовсім інший тип ігор. Тобто, просто є власне, люди, які люблять. Да. Власне, це гра, якраз, яка мала бути розрахована конкретно на цю аудиторію, які вона зайде, які будуть вриватися суто в неї. Вона не розрахована на там настольщиків широкого спектру, тому що такі люди не будуть скуповувати там бустера пачками. Так. От. А якби її випустили в варіанті Quarriors якихось, тобто там готові сети, просто ти зразу купуєш, ти все маєш. О, це би було зашибісь. Може, ще й механіка була непроста? Ну, як сказати? Механіка була доволі проста, там сильно чогось складного. Я думаю, що воно по складності на рівні з тим самим Keyforge. Типу, приблизно так. Тобто, не зовсім примітив, але й нічого такого, типу, заумного і дуже складного. Тобто, мозок в тебе там не скрипів над кожним ходом, тобі було доволі ясно, що робити, так що не сказати. Ну, закрили і закрили. Так, закрили і закрили. Власне, з інших ЗВ, що я грав, от X-Wing, що Ростик згадував, збоку стояв, дивився. От я в X-Wing грав, в мене навіть був стартер і в мене був Millennium Falcon, причому Millennium Falcon в мене мініатюрка, якщо це можна назвати мініатюркою, досі є, але картки від нього я продав просто пацанам, щоб, бо там пілоти, там віси всякі, воно підходить до всіх інших кораблів. Чи жадіна, а Міньку собі лишив? Міньку собі лишив. Ну, а насправді там Міньки непогані, якщо їх ще, круті якщо ще перефарбовувати. Там навіть перефарбовувати не треба, вони дуже нормально
нормально пофарбовані. Вони припейнтед нормально, тобто цілком достойно, але якщо ще перефарбувати, то буде важче. Да. Бо там реально чуваки роблять тому X-Wing, наприклад, на Тайфайтерах оці плечини крила з боків там малюють якісь фріхенди, офігезні, ну і так далі. Тобто тут можна огоряти дуже багато. От, власне, на X-Wing я чуть в один момент не присів на голку, тому що я як побачив от припейнтед кораблики, все, shut the fuck up and take my money, а потім як подивився, з якою швидкістю вони клепають ці хвилі нових кораблів, я чуть-чуть прифігів і... До речі, X-Wing зараз на ММі там з 50% знижкою, якщо я не помиляюсь, тобто щось мені підказує, що може його теж будуть вбивати. На цьому, на... Не думаю, він дуже має хорошу турнірну підтримку. Як ця фігня називається? Господи. Яка? Я забув, як називається Есеншпіль. На Есеншпілі його зливали з 75% знижкою. Можливо, першу там хвилю. Ой, фотки чуваків, редакції. Які реально просто оцей возик, коротше, може, просто забитий X-Wing. Ну, але дивись, X-Wing, крім того, що ти отримаєш гру, ти ще отримуєш дуже прикольні колекційні мініатюрки, які не соромно поставити за вітрину. Скажу, що от я X-Wing розглядаю виключно як колекційні мініатюрки. Власне, я якраз в тому плані чуть туди і не ввірвався. Це є Wings of Glory. З чистою приділками, да. І, але оце шаблонне мум рухання мене від слова зовсім не ну, але не я ще як людина, яка має кілька по максимуму прокачаних персонажів в Old Republic онлайновому, то на X-Wing, я ж кажу, у мене просто моментом був тригер, я чуть не почав це збирати, я у Львові є доволі непоганий ком'юніті X-Wing, вони регулярно збираються, грають. От, навіть проводили на попередній ігросфері, та що була львівська третя, гікосфері, проводили турнір. Угу. От, тобто, я от це українське, ніби навіть. Так, я от з ними грав, ну, гра прикольна, гра дуже прикольно продумана, там оці ці маневри, це все треба сильно враховувати, там важкість свого корабля, манерені свого корабля, пілоти, веси, це реально, це якщо так заморочуватися, щоб підбирати ці всі комбінації на турніри, там є де розгулятися. От, тому гра крута, але це якраз знову ж таки з того типу ігор, в яку ти ниряєш і ти граєш тільки в неї, інакше в тебе на все інше не вистачає ні часу, ні грошей. Аналогічно до того Армада. В Армаду я не грав, але з того, що я бачив, там механіки схожі, то що вроді не настільки там X-Wing'у в тебе корабль, якщо летить в космос, його там ще заносить, розвертає, то Армада вона не настільки маневрена. Там більше. Ще там і кораблі. Так, там кораблі такі побільше, там, власне, бойовки між флотами, оця вся штука, тому за Армаду не скажу, які там нюанси, тому що я навіть збоку не стояв, я бачив тільки десь на відео. В інтернеті приходив, на ютубі. Imperial Assault той же, ми з тобою грали, правда, ми грали сюжетку, кампанію в апці, без Оверлорда, але дуже багато людей сходяться в думці, що обов'язково треба грати з Оверлордом, незважаючи на те, що там одні місії мають перекос в сторону Імперії, інші місії мають в сторону Ребелів, але все одно з живою людиною грати краще, тому що вони балансніші, там кращий сюжет, там він більш непередбачувано розвивається, тому що ти не знаєш, що ці шоці можуть зробити, і відповідно будеш на це реагувати. Тобто, ну, може на це якось зберу компанію, то зіграю. Це. Imperial Assault мені дуже сподобався, от дико, навіть більше за Destin, за оце все. Rebellion ти не грав? Чорт, треба якось Rebellion принести сюди, щоб ви хоча б відчули зі Стасом. Але його з чимось порівнювали. Не пам'ятаю, що ми його порівнювали, але враховуючи, що це перевидання старої гри, яку допіляли і з доповнення все, не зробили ще Rebellion, кращим. Rebellion мене міньками взагалі не заперли. Там міньки, вони спокійно жетончиками заміняються, ну, вони там не обов'язкові. Там дрібненькі такі прям дуже. Так, це там, де карта Всесвіту, і ти між планетками мовуєшся. От, власне, от Rebellion, він дуже крутий, власне, передає круту атмосферу фільмів в тому, що якщо ти граєш за повстанця, ти весь час там шкіришся по тих планетах, ти там влаштовуєш якісь диверсії, щоб імперія, в неї сила не росла, інакше тебе просто задавить. А імперці, вони на старті відчувають свою мощу, у них куча армії, у них куча тропсил, вони просто планету за планетою шарять. Але там хіба нема дисбалансу на сторону імперії? Є, але імперія не знає, де база цих чуваків, а ці чуваки можуть свою базу перенести і зняти в будь-який момент в будь-який інший сектор. Тобто там
дисбаланс, що є перекос в імперію, але якщо імперець... Це в цьому ігромеханіці, в цьому ідея якби геймплею. Це по лору правильно. Якщо імперець попадеться і зробить хоча б одну помилку, то все, ребеля йому починає всі заводи нищити, влаштовувати диверсії, Хан Соло там піднімає повстання, і це все, і імперія така, вроді була маща, тепер тут проблема, там проблема. Дуелька, от в цьому її мінус дикий. Ну, я би не сказав, що це знову комусь мінус, комусь плюс. Для мене мінус, тому що Аля в неї більше не хоче грати по цій простій причині, що ми грали годин 5. Одну партію. Але цих годин 5 це було отак, ми нирнули, такі, чорт, сонце встає. Що за фігня, типу, і ти стоїш такий просто як на роботу сходив, як на зміну, але ти не замічаєш цих 5 годин, тому що це все, так, блін, вона сюди зараз полетить, мені там туди, мені ту диверсію. Ти вроді би зайнятий цим всім процесом, воно проходить моментально, але час іде дуже... Ну, це такі, типу, асиметричні шахи. Власне, та-та-та, і Аля каже, все, типу, голова після цього болить, і як на заводі відпахала, я більше в це грати не хочу. Типа гра крута, але вона займає надто багато часу і вона чисто на двох. Тому якщо ви маєте також упоротого фаната, який готовий з вами там грати купу годин в Rebellion, то це прям муа. Окей, я думаю, про лавлетер ми теж поговоримо. На цьому ми будемо завершувати наш випуск. Пишіть в коментарях, яка ваша гра є улюбленою зі світу Зоряних воєн. Нагадайте нам, якщо ми про якусь гру забули. Яку б ви хотіли побачити ще гру в світі Зоряних воєн. Так, не забувайте підписуватися на наш. Про донейт. Багато людей писало про те, що вони би нам хотіли занести трошки грошей, щоб ми піднімали свою якість. Ти на кінець готовий завести Патреон? Значить, Патреон я зробив, але не до кінця. Тобто ми його заведемо обов'язково. Хто захоче картку кинути гроші, це теж колись буде можливо зробити, але не зараз. Тому всім дякую. Просто відкладайте, поки в копілку, потім все сумує. На кубики. Тому, я думаю, на цій веселій ноті ми завершимо. З вами було Свідки Кубика, Ростик, Роман і Стас. Пока. Бай-бай.